приймати за державною програмою доступні ліки в аптеках тепер не продаватимуть за паперовим рецептом. У Тернополі планують реставрувати частину архікатедрального собору. Що змінюватимуть та за які гроші? Попит на дрова у порівнянні з минулим роком зріс фактично вдвічі. Лісівники Тернопільщини розповіли, коли варто купувати дрова. Відтепер медпрепарати за програмою «Доступні ліки» можна купити тільки з електронним рецептом. Таке нововведення з липня діє в усіх областях України, окрім тих, де ведуться активні бойові дії. Відпускають доступні ліки за електронними рецептами і в тернопільських аптеках. Придбати ліки за такою програмою можна в тих аптеках, де є наліпки «Доступні ліки». В одну з таких аптек прийшла покупчиня Алла. Каже, хоче придбати медпрепарати для свого чоловіка. В нього цукровий діабет. Ліки беремо, інсулін. Рецепт лікар відправляє. Направлення рецепту. Ходите в аптеку і берете. Скорше брали з доплатою, тепер без доплати. Фармацевт Сергій Березовський розповів, як отримати ліки за електронним рецептом. Найчастіше люди купують інсулін по електронному рецепту, зараз також антибіотики і цукровий діабет доступні. Щоб отримати електронний рецепт, їм треба звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар його виписує безкоштовно або з доплатою. Людина приходить з кодом до нас в аптеку, ми вносимо базу код, ми бачимо, що там виписано, і віддаємо людині або з доплатою, або безкоштовно. Державна програма «Доступні ліки» діяла з електронними рецептами від початку, але після повномасштабного вторгнення Росії дозволяли використовувати як електронні, так і паперові рецепти, розповіла директорка обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання Наталія Марків. У 2022 році фактично держава для того, щоб забезпечити всіх пацієнтів, це таке ввела додатково ще й можливість отримання таких лікарських засобів і за паперовим рецептом. Але оскільки зараз на територіях, так, які не є окуповані, на яких не ведуться бойові дії або не велися бойові дії, все-таки рішенням уряду запроваджено, що відпуск таких лікарських засобів з 1 липня буде здійснюватися лише за електронним рецептом. Програма «Доступні ліки» в Україні запрацювала у 2019 році, каже директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, на Тернопільщині ліки за цією програмою можна купити в 419 аптеках. Це є ряд препаратів, 254 препарати, які держава компенсує частково або повністю безоплатно отримує пацієнт. Це певні види захворювань, це серцево-судинні препарати при серцево-судинних захворюваннях, при бронхіальній астмі, при захворюваннях в верхніх дихальних шляхів, цукровому діабеті, наркотичні препарати, імуносупресанти. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі планують відреставрувати будівлю колишнього монастиря домініканців 1749 року, яка є частиною архікатедрального собору. Це пам'ятка архітектури національного значення. Про це під час прес-конференції повідомив єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви владика Теодор Мартинюк. Хочу сказати, що відновлення потребує абсолютно весь архітектурний комплекс, тому що ані покрівля даху, ані самі дахові конструкції, ані ливнева каналізація, ані мережі абсолютно не надаються до використання. Тобто необхідно повністю здійснювати відновлення цієї пам'ятки архітектури. Раніше у будівлі колишнього монастиря домініканців знаходився обласний архів. У 2019 році приміщення передали Тернопільсько-Зборівській архієпархії. Відтоді почали планувати реконструкцію, розповідає помічник економа Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Петро Порохонько. На даному етапі ми маємо всі документи як від міністерства, так і дозвільні документи для проведення реставраційних відновлених робіт даного об'єкту. Декілька років перед тим, коли нам передали монастирські приміщення колишнього монастиря, були затверджені вже фасади Міністерством культури, де буде робіт відбуватися, ми знаємо, реставрація веж архісобору архікатедри і також центрального купола.
І зауваження було міністерство, що все ж таки потрібно, щоб воно було вже комплексу, і архікатедра, і дане приміщення. Отже, реставрація, і коли запропонували трошки їх піднести до гори, збільшити, щоб воно об'єдналося повністю комплексом, і архікатедра, і колишній Домініканський монастир, і цей будинок, щоб воно було приблизно десь на одній висоті. Що планують розмістити у добудованому приміщенні, розповів декан Тернопільського деканату Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак. Частину ми хочемо використовувати цих приміщень під підрозділи архієпархії, зокрема, під духовно-просвітницькі наші значить, організації, комісія в справах мирян, молодіжна комісія. Частково цей проєкт передбачає прийняти ці підрозділи, які би планувалися розширитися. Далі наші різні молодіжні організації, використання під такі соціальні проєкти і взагалі надати доступ і простим містянам. Реставруватимуть будівлю за пожертви вірян та благодійників, розповів Теодор Мартинюк. В 99% це є пожертви вірних, це є залучення різноманітних добродійних організацій. Тобто відновлення такої пам'ятки архітектури вимагає дуже багато праці і вимагає залучення багатьох спеціалістів. Підрядника обрали, спираючись на те, що це тернопільська компанія, яка має ліцензію на роботу з пам'ятками національного значення. Архітектор, який керуватиме роботами, з Тернополя. Це Юрій Вербовецький, розповіли священники. Скільки грошей потрібно на реставрацію будівлі архікатедрального собору та яка вартість проєкту, не повідомили. Крім реставрації будівлі колишнього Домініканського монастиря, робитимуть також реконструкцію даху катедри. Закінчити будівництво планують до кінця року, вказано у паспорті об'єкта. Продовження цієї теми чекайте у наших наступних матеріалах. Ми поспілкуємось також із архітектором про хід будівництва, а ще з експертом про те, чи є законною ця реконструкція. У Домі печалі попрощалися з військовим Андрієм Олекшієм. Траурна колона прямує на Миколаївське кладовище. Тут заступник начальника міського центру комплектування Віктор Білос розповів, старший сержант кулеметного взводу загинув 1 липня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Побратим Віталій Гурський каже, Андрій з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. У нього була мама, дружина, 4 дрібних дітей. Він мав всі законні підстави не йти захищати країну. Але так, як ви вже чули, він казав, хто як не я, а чого я маю відсиджуватись вдома. Я хочу, щоб війна не прийшла до нас додому і щоб не страдали тут наші люди у нас на тернопільській землі. Йому було останнього доручено бути командиром окремого кулеметного взводу. З честю, гідністю він прийняв цю посаду, і за ним люди йшли, і він до останнього дня був на позиціях, захищав нашу країну. Андрій був безпосередньо моїм командиром. Ми від початку війни разом служили. Він доказав неодноразово, який він є побратим, людина і командир. Це є, був справжній син українського народу, української землі. Поховали Андрія на Алеї Героїв Миколаївського кладовища. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі та знайомі. Серед них родичка бійця Марія Шнорик. Він був майстром любої справи. Він дуже любив виготовляти по дереву вироби. Він в себе у квартирі все сам обладнював, будь-яку мебель. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Тернопільщина заготовляють дрова для жителів області. У Збаразькому лісництві для цього зрубують пошкоджені дерева, а також ті, які відстають в рості, каже лісничий Василь Маланчук. З лівої сторони в нас знаходиться ділянка вибіркова санітарна рубка, площа 3,3 гектара. Тут проводиться вибіркова рубка з відставших дерев, пошкоджених дерев, які підлягають рубці. Тобто гнилі дерева, сухостойні дерева, дерева фаутні.
які мішають зарости головній породі, тому що тут насадження молоде, воно тільки має 48 років, тут основна головна порода, тут де по дубу, і ми доглядаємо за тим дубом, що він далі йшов і далі ріс. Забирають всі фаутні дерева. В основному це граб, клен, ясен, тверда порода, і так само усика забирається. Далі дрова складають у штабелі та зберігають на спеціально відведених ділянках лісу. Ось такий штабель, наприклад, зберігають на складі Миколинецького лісництва. Перевага такого способу, що житель, який має намір зробити запас дров для опалення на зиму, може приїхати і подивитися конкретно, за які дрова він платить ці кошти. Ще одна перевага куплених влітку дров – більша тепловіддача, розповідає Павло Войтюк. Влітку вологість може впасти від свіжого пиленої орієнтовно 50-60% до 20-18% вологості, що принесе покупцю економію в 2-4 рази. По теплотвірній здатності, якщо в 60% вологості орієнтовно на 1 кг буде 1800 кілоджоулів, то при вологості 20 це буде складати в 4-400 тисячі з 1 кілограма палива. 1 кубометр дров сухих при вологості 20% заміняє 200 метрів кубічних газу в середньому. Після заготівлі дров проводять електронний облік деревини. У Миколинецькому лісництві купив дрова Петро Гаврик, придбав неколоті. Каже, живе сам, 5 кубометрів дров вистачає, щоб опалювати домівку цілу зиму. Влітом дрова купляєшся, щоб підсохли, щоб нормально горіло, тепловіддача була. Звернувся до лісників, заяву написав лісництво і там заяву протягом тижня. Дають мені код, іду, плачу квитанцію і їду, беру автомобіль. І до лісу і загрузили і привезли сюди. Замовити дрова можна також онлайн. На сайті «Дрова є». Для цього потрібно війти в систему, ввести адресу доставки та обрати найближчих постачальників. Ціна залежатиме від породи дерев і того, чи колоті вони, чи ні. Немає на сьогоднішній день ажіотажу. Дрова можна за день-два і вже забирати. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Бадмінтонний марафон організували в спортзалі 10-ї школи Тернополя. 20 учнів та вчителів поділилися на синю та жовту команди. Вони безперервно впродовж 5 годин грають у бадмінтон. Учасниця марафону – вчителька школи Олена Шліхта – представляє команду синіх. Мені сподобалося те, що багато часу. Відповідно, гра триває великий термін часу. Я думаю, попробую. Буде цікаво, щоб, як то кажуть, на канікулах трошки скучно сидіти, а так хоч трошки розбавити обстановку. За жовту команду грає 11-класник Максим Ямнюк. Каже, цим видом спорту займається від початку року. Відбувається все дуже круто і я задоволений, в принципі, тим, що тут робиться, і мені подобається. І трошки погано, що я був вийшов самий перший, через те, що я довго не грав, і трохи погано себе показав в першій грі. Співорганізатор марафону – директор 10-ї школи Андрій Газелишин. Ми популяризуємо бадмінтон, ми вчимося грати, ми граємо бадмінтон. І не тільки сьогодні, а у нас і чемпіонат школи є, у нас і товариські зустрічі між вчителями і учнями. Тобто бадмінтон у нас наряду з іншими видами спорту досить-досить поширений. Марафон проводять у Міжнародний день бадмінтону, який відзначають сьогодні, розповів заступник голови обласної федерації цього виду спорту Андрій Огнистий. Каже, грають за правилами юнацьких олімпійських ігор. Бадмінтон грають до 21 з трьох геймів, а юнацькі олімпійські ігри проводилися з додаванням рахунку. Тому рахунок може бути і 100, і 200 воланів. Так що ось за такою схемою в нас проводиться марафон. Дві команди, жовта і синя, намагаються перемогти одна одну. За підсумками безперервної п'ятигодинної гри перемогла команда синіх з рахунком 501-490, розповів Андрій Газелишин. За його словами, бадмінтонний марафон в Тернополі організували вперше. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. В
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.